Андрій Казмірчук потрапив в зону АТО добровольцем. Більше року бойових дій, у тому числі дві ротації в Донецькому аеропорту. І у вересні 2015-го хлопець повернувся додому. Спеціаліст з інформаційних технологій працевлаштувався майже одразу. Щоправда, довелося спочатку подолати психологічний бар'єр. Частково втрата і працездатності, і фізичної, і психічної. Всі переживання, вони дуже гнітуче діють на людину після перебування на фронті. Я звертався до психологів, працював з психологами для того, щоб пришвидшити, так скажемо, повертання звідти. Хлопці також, хтось бореться з собою, хтось звільняється, хтось шукає іншу роботу, хтось стає на біржу, бо просто немає роботи. Від початку року за психологічною допомогою і, власне, за роботою до служби зайнятості краю звернулися 1657 бійців. Менше чверті з них успішно працевлаштувалися. Решті ж запропонували змінити власні професію або спеціальність на ті, які мають попит на ринку праці. Як виявилося, найбільше таких у сфері обслуговування та сільському господарстві. Надзвичайно розвинута сфера послуг, торгівля, громадське харчування, то кухар, особливо користується швея, для чоловіків це не є актуальною, але в сільському господарстві у нас також користується попитом професії тракторист, сьогодні водії користуються попитом. Тому ми пропонуємо перенавчання за професіями тракторист різних категорій, водій. Змінити професію погодилися лише 70 безробітних атовців краю. І це не дивно, адже теперішня виплата по безробіттю перевищує пропоновані суми заробітків. Виплата починається від 2,5 тисяч і до 4,5 тисяч гривень на місяць. Держава їм з рахунку фонду соціального страхування на випадок безробітня виплачує такі кошти. Зрозуміло, що тут одна є проблема в працевлаштуванні зацікавленість самої особи до працевлаштування. Якщо він отримує високу матеріальну допомогу, то зрозуміло, він хоче мати роботу, яка забезпечує більшу заробітну плату. Уже з 30 серпня брати на роботу бійців, які повернулися зі Сходу, буде вигідно. Адже законодавець дещо змінив правила гри. А саме вирішив, якщо роботодавець візьме учасника АТО на нове робоче місце за направленням служби зайнятості, то матиме щомісяця компенсацію єдиного соціального внеску. Єдиний соціальний внесок сьогодні складає 22% від нарахованої суми матеріального забезпечення. Ну, скажімо, якщо матеріальне забезпечення буде в межах 5 тисяч, то це біля тисячі буде компенсація служби зайнятості, роботодавців, повернення коштів таким чином. Нове робоче місце учаснику АТО роботодавець має забезпечити щонайменше на 2 роки. Таке своєрідне заохочення, вважають службі зайнятості краю, стимулюватиме не лише до створення робочих місць, а й дозволить запропонувати бійцям, які повернулися зі Сходу, якісну роботу з високою зарплатою. Анна Михайловська, Іван Мовчан для інформаційного випуску.